Про красу Кремінщини розповідав ще у 18 сторіччі у своїх спогадах відомий мандрівник, академік Російської академії наук Іоанн Гюльденштедт, який здійснив першу спеціальну наукову експедицію в Україну. І він був вражений красою Кремінщини. Кожне місце, кожний населений пункт зберігає свої таємниці та незвичайності. Отже, відома, невідома Кремінщина. 5 цікавих фактів. Кременский район, уникальная в археологическом плане территория. Здесь с начала 90-х годов работает археологическая экспедиция Восточно-Украинского национального университета. За это время они, археологи, нашли, будем так говорить, даже тысячи всевозможных древних поселений, курганов, могильников. И здесь, на территории Кременского леса, впервые в Восточной Украине было найдено остатки поселения, такої загадочної культури епохи бронзи, катакомбної культури. Кремінна своїм названням обязана такому широко відомому мінералу кремню. Здесь протікає через город у нас річушка небольшая Кремінна, которая начинается во враге Кремінном, і там вже розположен пам'ятник унікальної природи Дубова роща. 1898-1900 годах в Кременной, она тогда называлась Новоглухова, в Новоглуховской лесной школе учился известный украинский лесовод, социолог, журналист, соратник Грушевского и соавтор 4-го универсала о независимости Украины Никита Шаповал. В середине 19 века Кременная была переименована в Слободу Новоглухова, потому что здесь разместился Глуховский кирасирский полк. Но это название у кременян не прижилось, и поэтому в конце 19 века жители Слободы собрались на сход и решили обратиться к харьковскому губернатору с просьбой, чтобы он вернул прежнее историческое название Кременная. Губернатор поддержал эту просьбу и направил свое уже обращение к императору Николаю II. Тот тоже вернул историческое название Кременная. И дело решилось очень быстро, в течение полугода. Кременная в свое время славилась своими кременскими баянами. Здесь располагалась фабрика, на которой работали известные мастера. И кременские баяны буквально были известны в каждом селе и городе Советского Союза. Кремінський районний краєзнавчий музей знаходиться у будівлі, що є пам'ятником архітектури. Будинок було споруджено у 1898 році. Цікавий факт, коли будівництво розпочалося, було посаджено у цей каштан, і він зберігся і у наші дні. Спочатку у цьому будинку проживала родина священника Свято-Троїцької церкви, згодом лісопромисловці, лікарі. А ще будівля має історичну цінність. Саме тут, у 1919 році, розташовувався польовий штаб 1-ї кінної армії. Тепер тут районний музей. Музей було засновано ще у 1966 році. І, звичайно, тут є чим похвалитися, але нас потягнуло до найстаровиннішого. Ми відвідаємо археологічну експозицію. В экспозиции представлены кости мамонта, зубы мамонта, которые были найдены в 1966 году недалеко от села Новоникольское. Экспозиция имеется также периода позднего палеолита, челюсть бизона. Также представлены находки периода неолита, заготовка топора, рыболовное грузило и составляющие элементы орудий труда, которые использовались в неолите. Меловые отложения угольных пластов, отпечаток папоротника, отпечаток лепидодендрона на угольной пласте и окаменелые ороговевшие ракушки. А знаете, сколько важив той зуб мамонта? Ні мало, не багато, а цілих 3 кілограми. Дивна наука археологія. Скільки тисяч чи мільйонів років тому рос той папороть? Давним-давно повзала та тваринка у мушлі. Відчував себе хазяїном цієї території мамонт. Тепер згадка про той давній світ тут, у музеї. В експозиції музею представлено сарматське захоронення. Жінки-сарматки племена Савромати прийшли сюди
с Азии в период большого переселения народов, и племена назывались савароматы. Проживали недалеко от озера Подпесочное, потому что селились возле водоемов. Это захоронение было поднято в 1996 году и отдано музею. Поховання жінки-сарматки було здійснено десь 1500 років тому. Цікавий факт – люди у ті часи практично не страждали захворюваннями зубів та найпоширенішим у наші дні карієсом, тому що споживали просту та тверду їжу. А ось життя було недовгим – приблизно до 40 років. На території Кремінського району археологи знаходили поховання різних культур. Якщо вам цікава ця інформація, завітайте до музею. В зале археологии вы можете увидеть предметы посуды, шнуровой керамики, салтово-майяцкой керамики, из керамическая посуда из курганов периода катакомбной культуры, срубные культуры, ямные культуры. Это три культуры, которые были на территории Кременского района. Захоронения этих культур были на территории Кременского района.